Дві модульні водоочисні споруди незабаром з'являться в Хусті. Проєкт реалізовують в рамках французько-української співпраці. З робочим візитом прибула делегація, яка фінансує будівництво обладнання. За словами міського голови, така допомога надзвичайно актуальна для міста. Це була гостра проблема, тому що ці каналізаційні стоки нам треба було переправляти через нашу річку, ріка і Тиса. Це баснословні затрати. Це порядка, у нас є проєкт на цей перший проєкт, і це складається порядка десь 8 мільйонів гривень, які під час війни ми б не змогли ніяк реалізувати. А от французька сторона нам запропонувала дуже серйозну тему, дуже серйозне питання, як нам краще вирішити у цьому плані. Тому це для нас дуже потужна фінансова підтримка для нашої громади. Готові водоочисні споруди планують встановити протягом 3-4 місяців. Наше співробітництво стосується пілотного демонстраційного обладнання модулів для очищення питної води та каналізаційних стоків. Ми вже виконали етап зі збору даних. Зараз ми перебуваємо на етапі аналізу збору даних і підбираємо найкращий формат обладнання, яке буде застосовано. Наступний крок – збір модулів у Франції, оскільки вони є французького виробництва, і встановлення цих модулів в Хусті. Також ми вивчаємо можливості розширення діяльності, вирішення проблем з водопостачанням та водовідведенням в інших населених пунктах Закарпаття. На цьому співпраця з французькими благодійниками не завершується. Плани грандіозні. Жан Рош нам пообіцяв активну підтримку знайти наших знайти французьких мерів для міста Хуста, щоб ми могли підписати спільну угоду з містами нашими майбутніми побратимами і розпочати активну з ними роботу у галузі освіти, медицини, охорони здоров'я, туристичного напрямку. Я думаю, що це теж буде дуже корисно і дуже потрібно для нашої громади. Я зараз, як би мовити, надзвичайно задоволений нашою цією зустрічю. Це вона вже четверта зустріч. Сьогодні була дуже приємна зустріч. Міський голова висловив велике зацікавлення в продовженні співробітництва між Україною та Францією. Я щиро вдячний йому за таку позицію. Так само представники міськради висловили зацікавлення в довготривалому співробітництві. Я вважаю, що це дуже правильний підхід. І разом ми зможемо обговорити нові потенційні можливості для співпраці. Загальна вартість наданої французькими партнерами допомоги – понад 300 тисяч євро.